Не дарма спорт – це суспільний фактор, який об'єднує континенти на олімпійській символіці. Так, за сприянням обласних депутатів Мирослава Білецького та Василя Губеля, 4 жовтня на центральному стадіоні села Іза відбувся розіграш першого в історії Кубку Хуської ОТГ з міні-футболу. У мене син спортсмен, тому для мене спорт і в сім'ї важливо, і взагалі в Нижньому селищі. Я дуже прививлю мені мої діти любов до спорту, і селищани, у нас волейбол, але в нас є і футбол, і в Копашневі, і в Нанку, і в Нижньому селищі, в Ізі. Тому ми започаткували якби такий з Мирославом Білецьким, з Михайлом Пристоєм, вирішили започаткувати турнір футбольний ОТГ, майбутнє об'єднаної громади. Це важливо, тому що і цей турнір хочемо, щоб став традицією. Це з одного боку, з іншого, я хочу сказати, що, навірно, ми така є думка у нас і в дітей, які сьогодні грали, і в старших футболістів, що треба його проводити мало маю тепліший час. Щоб це було, і, навірно, так і буде. Так і зробимо, щоб так і було. І ми будемо постійно, є пропозиція міняти локацію, скажімо, з одного села в друге село, турнір ОТГ в місті Хусті проводити його. Дуже позитивно, що такий спортивний стартап зумів об'єднати громаду у можливості підтримати футбольні традиції населених пунктів та популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді. Чудовий захід, насправді, я думала, що в дощ дітки побояться вийти на поле, але перед цим, та зараз грають дорослі, а перед цим грали маленькі діти. Десь хлопчики, я не знаю, 10-12 років, напевно, в командах. Таку зливу, і вони не боялися, такий азарт був, класно. Думаю, отримали всі, якісь отримали нагороди, це було заслужено, і дуже добре, що в селі є спортивна інфраструктура і є можливість займати дітей, займати їхнє дозвілля, розвивати спорт і зберігати ці традиції. Я надіюсь, такі турніри будуть проводитися кожен рік, і ми будемо приносити задоволення своїм друзям. Відповідно, будемо підтримувати здоровий спосіб життя і розвивати себе як людей. Це дуже добре, що організовують такі заклади, як масовий футбол. Потрібно розвивати на даний момент спорт, тому що дуже багато людей відходять від спорту. І якщо ми будемо організовувати, будуть проводитися змагання, більше здорова нація, здоровий дух, сильна Україна. На думку організаторів, Кубок Хуської ОТГ з міні-футболу – це ще одна традиція місцевої громади, яка сьогодні започатковується. Адже спорт – це можливість об'єднати суспільство довкола важливих цінностей.